Друзі, всім привіт! Якщо ти в Польщі, то ти зобов'язаний подавати податкову декларацію. Якщо ж не подати, то ти можеш отримати серйозні проблеми. Якщо ж подати, то ти ще й претендуєш на відшкодування певної суми тих податків, що дуже-дуже добре. Друзі, попрошу вас максимального репосту цьому відео, лайк і підпишіться на цей канал, щоб не пропустити наступні важливі новини з Польщі та кордону. А також в описі під цим відео я рекомендую мою телеграм-групу «Актуально про Польщу». Там ми спілкуємося виключно про Польщу та кордон. Я впевнений, що всі чули ПІТ-37. Що це таке? Це податкова декларація. Коли потрібно подавати податкову декларацію під назвою ПІТ-37? З 15 лютого відкрита подача податкової декларації. Подається податкова декларація за минувший рік. Тобто вам потрібно зараз у 2023 році подавати за 2022 рік. І зробити подачу потрібно до 30 квітня. Ті, хто це зроблять одразу, тобто день-два, тиждень-два тижні, вони і отримують повернення коштів теж максимально швидко. Тиждень-два до трьох тижнів ви отримаєте повернення коштів. Ті, хто буде відтягувати до останнього дня, ті зможуть також отримати повернення коштів, але вже в довшому періоді, навіть до 5 місяців можна буде чекати. Якщо ви протягом року, перебуваючи в Польщі, працювали в кількох роботодавців, 2, 3, 4, 5 робіт змінили, то вам від кожного з роботодавців потрібно взяти під 11. Не під 37, а під 11, так називається. Це від кожного роботодавця інформація, де ви працювали, скільки заробляли, тобто максимально чітка інформація. Ця інформація від роботодавця може бути надіслана як в електронній формі, так і звичайною поштою. І всі ці під 11, якщо ви працювали більше, ніж в одного роботодавця, потрібно внести в під 37. Тобто одразу зазначуємо, що під 11 – це інформація від одного роботодавця, а під 37 – це за весь рік від всіх роботодавців, якщо таких роботодавців було більше, ніж один. Щоб внести свою інформацію онлайн, вам потрібно зайти на сайт податкової служби Польщі і, звичайно, там залогінитись. Це можна зробити завдяки профілю зауфаного, документу «Є-довод» або мобільний додаток вашого банку. Якщо у вас є один з тих трьох документів, то ви спокійно можете залогінитися на сайті податкової служби Польщі. Через додаток «М-обивателі», який всі вже, напевно, знають, теж можна зареєструватися, залогінитися на сайті прикордонної служби Польщі. Ну і завжди залишається можливість особисто прийти в Ужон Скарбови, там всі свої питання вияснити, задати запитання, отримати відповіді на них, ну і зробити всі свої справи, які ви там хотіли зробити. Особисто я для свого знайомого в Польщі телефонував Ужон Скарбовий, бо йому довго не приходили кошти. Ну, він там за них забув чи не забув, не знаю. Хоча він подав під 37, і йому би мали прийти кошти. Я зателефонував в Ужон Скарбовий, дав його особисті дані, йому перевірили, і вже за кілька днів на рахунок повернули ті податки, які мали повернути. Тобто все можливо, тільки потрібно бажання і трошки часу. Друзі, ось такою інформацією хотів з вами поділитися, і хочу попросити всіх, не зволікайте. Подавайтесь і отримайте назад свої кошти. З вами, як завжди, Саша Матвієв. Підписуйся, лайкай і коментуй. Слава Україні! Дякуємо Польщі!